Добрий день. Я в дорозі і не маю можливості відреагувати на ті, яка в нас Верховна Рада. Понятно, що дебіли, і прийняла закон там проти вакації, робіні і всякого такого. Що чекати від дебілів? Тому я не хочу сперечатися там язиками, слюною. Я завжди показую приклади. От я зараз у Києві, і тут Верховна Рада недалеко від мене. Але ще ті пацюки не можуть вийти, не можуть подивитися. Вони всі в блядстві, в деньгах, в цьому. Хіба вони бувають в лісі, хіба вони бачать природу? Зелень вони бачать тільки на доларах. Вам показую ліс в Києві. Це київський ліс. Не в центрі Києва, але це ліс. Це справжній ліс. Це в районі Голосіївської площі. Дивіться, секунда. Продовження, ліс. Ото забор, це вже Голосіївський район. Які тут дерева ростуть? Тут ростуть прекрасні акації. Дивіться, які акації. По 15-20 метрів. Бачите, які здорові, гарні. Це їх посадили люди. Посадили, розумієте, ручками, ножками посадили. Тепер дивимося, а що ж тут акації завойовують? Тобто, це завойована порода, інвазія, вона захоплює щось. Так от придуркам з Верховної Ради я показую, що акація нічого сама не в змозі захопити. Вона захоплює тільки в ідіотів. Таке може бути, бо в ідіотів нас повно. Тепер подивіться. Перший ярус тут 80-90% акації. Тепер подивимося внизу, бо ж якщо вона захоплює, то вона має захоплювати. Дивимося, що внизу. Внизу акація і не пахне. Вона щезає, вона вимирає. Внизу тут гарно цвіте каштан навіть, що дивно. Різні курчі. Каштанів багато чомусь тут. Клен бачу. Що ще бачу тут? Дуб. Дуб бачу. За корчі я не говорю. Взагалі тут дуже багата. Бачите, яка? Надзвичайно багата. Я вам скажу, така атмосфера прекрасного лісу. Прекрасного акаційового лісу. Вон гриби, клини в основному внизу. Зрідка дубці. І абсолютно я іду, я не бачу ні одної акації. Так в чому проблема дебіли з Верховної Ради і дебіли ці, як їх, екологи? Покажіть, що завойовує акація. Де? Покажіть. Я вам скажу, шикарне насадження. Шикарне насадження. Я не знаю, хто це посадив цьому насадженню багато років. Вон, бачите, між акаціями величезні дуби. Акації межуються, дивіться, який дуб десь 60-80 сантиметрів в діаметрі. Гарний дуже ліс, дуже багатий ліс. Тут звенить пташками. Це багатий, гарний ліс. Я вам скажу, тут земля йдеш, бо це такі породи, акація така порода, що дає землю. І отак, дивіться, де, що це росте, не знаю. Ясен бачу. Але не бачу акації, не бачу інвазії. Що, панове лісники? А панове лісники – це щурі, вони не можуть захищатися, вони стикливі. Вони, що там стрілець пшикне, бачите, граб, то вони і подмахують. А подмахують кому? Дебілам, таким як та овця Овчинникова, або хто там ще в Верховній Раді. Я приїду, перегляну весь список тих придурків, які проголосували за той закон. І 100 разів їм розкажу, покажу, фамілії, розкопаємо їх всіх до кінця. Яка мама родила тих придурків і де вони вчилися? Це їм просто так не минеться, цим тупим уродам, тупим депутатам. Вибачте, немає слів. Прекрасний ліс. І отут з цієї сторони, я вам скажу, якщо брати склад, то 80-75-80% кубомаси – це акація.
Ну, 10-15 дуб і там все інше. Отаке, прекрасний ліс. І саме цікаво, що ні одної акації. А чому? Оце мене навіть самого бентежить. Я все-таки думав, що вона хоч що-небудь дасть, якийсь прирост. А взагалі не бачу ні одного. Ні одного сіянця, ні одного інвазіонера. Що це говорить? Це говорить, що закон прийняли, ну, дебіли. От. Дебіли, іншого слова, сказати не можна. Акації шикарні. Дивіться, це 25, якщо не 30 метрів акація. Величезне дерево. Величезне, я радий. Я вон, дивіться, далі сосни. Тим соснам 50-60 років. Зараз покажу, дивіться. Рахіти. Рахіти, бачите, от, що таке сосна рахітична. Покручена, поверчена. От сосна, дивіться. Вимерші. Рахіти. І в нас, от, якщо взяти, то лісники, от, в основному садять оцей рахіт, який називається сосна. Я весіння. Бачите, вона заміщується. Вона просто смішно тут не показує камера, бо проти сонця. Але дивіться, це не ліс. Зараз трошки. Це, вибачте, повне лайно. Сосна ця. Бачите? От. Повне лайно, насадження ніяке, я вам скажу. На вік йому там 60 років, мабуть, може 70. Ну, в порівнянні з акацією, це, бачите, це, вибачте за слово, гівно. Да, акації тут, я таких не бачив. Це біля академії. Куба 2-3 акація і, ну, дай Бог, 70 років, 70-80. А ще тут лідічі, шикарні, я вам скажу. Шикарні глядічі, дивіться які. Тоже під 30 метрів. Вони на півдні гарно ростуть, але тут вони прекрасно ростуть. Прекрасно ростуть. Глядічі. Це теж завойовник. Тіпа. О, бачите, яке дерево величезне, гарне, струнке. Глядічія. Лідічія прекрасно росте, зразу говорю, прекрасно. От, і нічого, дивіться, що вона завойовує. Покажіть, придурки, покажіть, що вона завойовує. Чому ви назвали її інвазіонером, дебіли? Це нинішня Верховна Рада, це злодюги і дебіли. Так що, щоб ви знали, що від них чекати. Цю їхню історію треба переписати, а їх всіх дурдом, бо там нормальних немає. Дивлюся я на цього урода Арахамі, у мене тіпає. Так ж надо, такий урод добрався до корита. Що я вам скажу? Прекрасне насадження, все тут здорово, і акації тут. Ну, але ж дивіться, я, власне, за чого затіяв. Інвазії ноль. Що по глядічі, що по акації, інвазії ноль. Це я вже роблю 3-4 сюжети з Києва, я ніде не бачу інвазії. Взагалі на міліметр, розумієте? От. Навіть на міліметр.